Ось така от була рана. Бачите. Ну, десь калібр 7, я так думаю. Військовослужбовець 81-ї окремої аеромобільної бригади Артем Васильєв із Сумської області розповідає, що підписав контракт на військову службу в 2021 році. З його слів, бригада, у складі якої він воював, однією з перших почала давати відпір російській армії під час повномасштабного наступу. Боєць показує рубець на руці, де залишився уламок від снаряда. Але найбільше у цих боях, каже, постраждала нога. Нас перекинули город Рубіжне, там боролися за це місто, 2 місяці боролися, а потім в Сєвєродонецьк. Це в Сєвєродонецьк мені і попало в ногу. Ну, ось так. Мені дуже сильно повезло, що мимо нас якраз цей час проїжджав хамер наш і мене заодно забрав. Артем розповідає, що від червня 2022 року і дотепер йому провели 21 операцію. Нещодавно він приїхав з Польщі до Івано-Франківської області на чергове хірургічне втручання. За кордоном йому пропонували ампутацію ноги, а в Україні пообіцяли зберегти кінцівку, каже Артем Васильєв. Пробував переконати польських лікарів, що показував, ну, дійсно, дивіться, навіщо її відрізувати, якщо вона, ну, працездатна. Не така, як раніше, але все одно, ну, моя нога, очікую, ну, що все вийде, як треба. Зараз Артем перебуває у першому добровольчому хірургічному шпиталі в Івано-Франківській області. За кілька хвилин у нього операція. Шанси зберегти кінцівку військовому високі, розповідає доктор медичних наук, травматолог-ортопед Вадим Сулема. З його слів, проводитимуть операцію Артему українські та німецькі хірурги. Вони, каже, приїхали сюди на декілька днів, аби допомогти українським колегам. Людина самостійно приходить, навіть без палочки, наступаючи на ногу, з косметичними дефектами і функціонуючою норицею, що є показаннями до висічення нориці, до пластичної операції для того, щоб користатись більш таким звичайним ортопедичним взуттям. В даному випадку ми сподіваємося, що це буде одні з завершальних операцій, які на такій стопі можна провести. Матір Артема Ірина Васильєва каже, налаштована тільки на позитивний результат. Тяжке поранення, видалили 1/3 цієї стопи, на жаль, десь на якомусь етапі з'явилася інфекція, трошки не додивились, ну, звідси багато було ускладнень. Але дякувати Богу, на даний момент вже він ходить. Все, ну, треба оці останні цикли операції, аби син мог повністю вже ходити своєю ножкою. Боротися, тримати кулачки, молитися і боротися до кінця. Про те, як відбулася хірургічна операція на Артемовій нозі, розповідає Вадим Сулема. Якщо сказати в сукупності, що, ну, це не є та реконструкція, яка інколи затягується на багато годин, це є стончення клаптя, це є висічення нориці, це є переміщення переміщеного клаптя для усунення тих килоїдних деформацій, які, на жаль, були ще як залишки тої травми. У першому хірургічному шпиталі троє хірургів, які приїхали з Німеччини, провели українським військовим 5 операцій різної складності на кінцівках. Усі безкоштовні, говорить директор медичного закладу Станіслав Онищук. Найдовша операція, яку проводили, на кисті руки, каже, тривала 7 годин. Ми висловили ті труднощі, з якими ми стикаємося при оперативному лікуванні пацієнтів. І якісь ті речі, які ми вміємо мало, але потреба в них є. Ми тоді говорили про пересадку великих клаптів шкіри на судинній ніжці, про нарощення костей методом маскулет і про заміщення великих дефектів шкіри. Хірург-ортопед із Німеччини Вольф Мучлер, який брав участь у цих операціях, розповідає, що 14 українських військовослужбовців лікуються в університетському госпіталі, де він працює. Медик каже, що часто їздить різними країнами світу, де ділиться своїм досвідом роботи. До України приїхав вдруге.
Перед тим, як приїхати, ми через переписку довго обговорювали із українськими колегами усі можливі операції, які можемо зробити. Обговорили, які завдання ми маємо вирішити внаслідок цих операційних втручань. Вибрали конкретних пацієнтів. Приїхавши, ми ще раз оглянули всіх пацієнтів спільно із івано-франківськими лікарями. Зі слів Станіслава Онищука, до Івано-Франківської області проводити операції військовим приїжджали троє лікарів з Мюнхена – пластичний хірург та два хірурги-ортопеди. Проводили хірургічні втручання протягом 3 днів. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.